Вельмишановна пані прем'єр-міністр, дорога українська громадо, вельмишановні присутні. І стало це можливим завдяки українській діаспорі, завдяки кожному з вас, завдяки Миколі Павлюку, завдяки тим меценатам, які знайшли можливість зібрати кошти і збудувати пам'ятник українському візіонеру Тарасу Шевченку. Пані прем'єр-міністр, я окремо хочу вам висловити щирі слова подяки за те, що ваш уряд також приклався до того, щоб цей пам'ятник був в Ризі. Що мене вразило в цьому пам'ятнику? Постать Шевченка. Подивіться, який він молодий, енергійний і цілеспрямований. Адже давайте згадаємо, що йому було 23 роки, тоді, коли він написав «Ревета стогне Дніпр широкий». Йому було 29 років, тоді, коли він написав «Розриту могилу». Тобто він молода людина, який показав візію майбутньої України. Він тут такий же молодий, як і молода українська держава. І він закликав боротися. Борітися і поборити, і Бог вам помагає. В нашій спільній історії з Латвією були темні сторінки. І це сторінки совєтської окупації. І Тарас Шевченко був тією людиною, яка боролася з імперіалізмом, яка боролася з людиноненависницькими режимами. Він боровся за свободу українського народу, і він боровся за те, щоб Україна була в сім'ї вольній і новій. І ця сім'я – це Велика Європа. І ми протягом останніх двох днів з прем'єром Латвії, з іншими прем'єрами, трьома прем'єрами Балтійських країн, робимо все для того, щоб Україна дійсно стала цією частиною Великої Об'єднаної Європи. І цей шлях непростий. Але іншого шляху немає. Це шлях до свободи, це шлях до процвітання, це шлях до того, щоб Україна і українці стали частиною Великої Об'єднаної Європи, щоб Україна вийшла з тих всіх складних випробувань, які лягли на долю нашого народу. Тому тільки вперед, тільки правильна боротьба за наше майбутнє разом з нашими латвійськими друзями.